Себе роботи, що вони дуже гідно представлять нашу країну, і ми будемо дуже раді їх результатам. Микола Мільчев, олімпійський чемпіон зі стрільби, досвідчений спортсмен, де з прапором України. Ольга Харлан, олімпійська чемпіонка на ваших екранах. Сергій Бубка, також олімпійський чемпіон, ну і голова Національного олімпійського комітету серед спортсменів. Україна як незалежна держава дебютувала у 1996 році в Атланті на Олімпійських іграх. На подіум українці підіймалися як мінімум 20 разів. І форму розробив дизайнер Андре Тан. Головна риса – авторський принт, що називається «Діамантова Україна». Він виконаний у кольорах національного прапору, а при розробці колекції враховувалися всілякі погодні умови. Тому вона вийшла доволі обширною. Темношкірий наш борець греко-римського стилю Жан Беленюк був усміхненим, розслабленим. Мені це подобається, тому що все-таки психологічний тиск перед Олімпіадою дуже великий.